цю землю називали раєм. І вона такою була. Я досі чую шум гірського вітру, голоси людей, птахів, запахи дерев, квітів. Таня! Ще малою я бачила дивні сни. Перечуття чогось таємничого і грізного переповнювало мене. Іди сюди, не бійся! За днями ріка несла свої води крізь темні скелі. І от на нас впав ворог лютий. Люди, молодь, тікали до лісу, як колись, від Орди. Ми отримали наказ разом з бойовими відділами заглибитися у важкодоступні райони Карпат. Частина з вас піде у міста і села на легалізацію. Провід забезпечить вам нові документи. Ви станете нашими очима і вухами. Будемо спільно боротися для послаблення сил імперії і будемо чекати слушного моменту, аби нанести вирішальний удар. Пам'ятаймо, найголовніше – це берегти нашу живу силу. Хай вам усім щастить. І хай вас усіх береже Бог. Загони повстанців приймали втікачів, давали їм прихисток, зброю, одяг. В одному з таких відділів опинилась і я. Анна? Нико? Нико! Анна! Дай на тебе роздивлюся. Скільки ж то часу минуло? Як добре, що ти тут. Моїх всіх побили. Що далі думаєш робити? Кудись іти. Не знаю, куди. Підеш з нами. Дозвольте їй з нами. Вона в розшуку. Ми тепер всі у розшуку. Відходимо по воді!
Ушли. Да. Отвлекают бандиты. Ихние штучки, я знаю. Почнемо тут. Ух. Прошу, дайте наказ. Нам треба йти. Ми всі загинемо. Та що ми всі дівку слухаємо? Повзком. Красиво взяв. Остальних живими візьмемо. Як ти знала, Анна? Я з малої бачу сни. Бог мені так дав.
Лише в дитинстві впала в криницю і вижила. Сам бачу. Тоді ж люди казали, що то якийсь знак. Божа поміч нам не зашкодить. Тим більше тепер. Як сніги упадуть, голови складемо. Не дадуть гуляти. Щось природа на нас загнівила. Снігами ще не готові. Ей, на-на-на-на-на. Треба купати. Високо в горах ми будували бункер. Командир знав місця схронів. Там були заготовані інструменти для будівництва, пальне для ламп, свічки. Ми мали навіть радіо. Але запаси їжі були малі, і це нас непокоїло. Ми готувались до голодної, тяжкої зими. Ніхто з нас не знав, чи доживемо до завтра. Кожної хвилини на наш слід міг натрапити ворог. Фактично, ми були смертники. Що за народ? Зарывает себе в землю заживо. Опять весной по горам бегать. А надо было их тогда брать. Позиция хорошая была. На полонине. Товарищ майор! Вот тебе и техника, Лифанов. Взял нужного человечка с передатчиком и ждешь. Банда пришла. Он кнопку нажал, а мы тут как тут. Так, пошли, теплыми возьмем. Полювання на повстанців тривало і вдень, і вночі. Стой! Будемо працювати. Аліфанов, за своїми сараями ходи зліва. За мною! Людей примушували доносити один на одного. Всюди ширилася зрада, і ніхто нікому вже не вірив. Що, мрать, добігала? Получай! Падаль! Друже, командир, там хтось є.
Гасло! Не стріляти. Це командир Грім. Наш бункер впав і багато інших. Тепер ми в ваших руках на цілу зиму. Друже Грім, я все зробив. Криївка до зимівлі готова. Перезимуємо. Я знаю, ви готувалися до зими на чотирьох. Готую раз в день, але ми маємо протриматися до весни. Добре. Весни. Я готувала їсти, прала. Хлопці мали свій розпорядок дня. Лише ведемо боротьбу з партією, що хоче нас поневолити та взагалі веде до знищення людства. Ну, тепер можна і на світ Божий вийти. А то дехто думав, що ми тут навіки. Thank you.
У цей момент моя душа наповнювалась життям. І в цю ж саму хвилину я відчувала, як гострий ніж врізається в моє серце назавжди. Прийшли. Ти лишаєшся у Криївці. Сама. Командира з охороною вже нема. І ми з хлопцями маємо йти на завдання. Треба відновити зв'язок з іншими відділами, які вижили. Але в тебе є жінка. Але якщо вона жива? Якщо вона вернеться, я піду від тебе. Навіть якщо у нас будуть діти. Вирушаємо. Thank you.
Давай. Анно, збирайся, зрада! Подай мою сумку. Добре. Зараз. Анно, швидше. Жить будет? Надо. Кали, давай. Красивая, но жить не будет. А?
блядь, добегалась, падаль? Глаза смотри! Сука! Она что, немая? Да не она это. Хороша деваха. Ладно. Следующую давай. Чого ти від мене бігаєш? Все одно тебе знайду. Где твой друг, Долбуш? Убежал? Бросил? Шкуру свою спасал? Ладно, отдыхай. Завтра поговорим. Ти ж молода, жити треба. Давай, короче, бери.
Валем! Нет их здесь! Аделея, за мной! Анна, давай допоможу. Відведіть мене далеко. В гори. Щоб я не бачила людей. Щоб я не чула їхнього голосу. Була б ти зі мною, все було б інакше. Може, навіть і краще. Але ж він довбуш. Ляхто. Добре, йдемо. Ми на місці. Фу.
Ушла девка. Застрелилась, как и не было. Может, и бандитов не было? Только рука не даст забыть. Пустили мы тогда Долбуша. Теперь девка ушла. Одна в лесу. Калека. Не выживет. Сдохнет. Ладно, товарищ майор. Долбуша возьмем, мои люди над этим работают. А возьмем Долбуша, возьмем и Грома. А потом расстреляем обоих. Эти землеройки сами разбегутся. Thank you.
Я була серед звірів, і вони не чіпали мене. Мені не залишилось людського запаху. Я пахла лісом, і була для них своя. Тоді я думала, що ніхто не помітить і не здивується, якщо я помру тут, зараз. Сотні тисяч людей гинули, пропадали, стікали кров'ю в землю, ставали порохом, і ніхто більше про них вже не чув. Послушай, я на фронті многое повидал. Человека для меня убить, расплюнуть. И в Бога я не верил. А ты... Видимо, есть какая-то высшая сила. Я же тебя в упор, а ты жива. Прости. Молитися вмієш. Помолись за мене. Будемо разом. Спати їде. Mm-hmm.
Маємо надію, що вона жива. Як думаєш? Побачу. Анно? Ти там? Ти жива? Сам відкривай. Ти зовсім дика стала. Де Довбуш? Де Довбуш? Він в тюрмі. В тюрмі твій Довбуш. Підсипали наркозу. Вже 3 місяці в них в руках. Поговорім по-чоловічески. Чого нас бояться? Ти їж! Не спіши. Кушай. Поговорім? Скажеш дітям? Добре, хлопці. Я виведу вас на Грома. Пускай уходит. Теперь он наш. А если что, свои убьют. Yeah.
Зараз десь у лісі ховається. Але здається мені, друже Врел, довго вже не з нами. Довго ж. І от вам доказ. Тут є жоден доказ. Довбуш мав сім'ю. Зв'язок із нею в цілях безпеки був давно втрачений. Я знала і відчувала, що вона повернеться. І дала собі слово, що залишу його. Просили передати. Жінка повернулася. І
І знову зима. В наш бункер прийшов командир Грім з своєю жінкою. Закохані і приречені. Дай Бог доживемо. На все воля Божа. Нащо ти робиш? Ти не маєш серця, не мучи його. Моя душа належить Богу. Я присяглась. Якщо його жінка жива і повернеться, я піду від нього. Я не можу інакше. Ми тут у безпеці, але нам треба діяти. Якщо накажеш, я завтра виходжу. Маєш завдання – вийти на зв'язок з Хмарою. Добре. Але прошу тебе, пам'ятай. Якщо до 15-го мене не буде, ви маєте покинути бункер. Наказую повернутися. Прошу тебе, не йди. Там тебе чекає зрада. Я тебе завжди слухав, Анна. Тепер не послухаю. Я тебе вже більше не побачу. Послухай, Анна. Ходімо зі мною. Життя там. Тобі треба жити. За що ми воюємо? За кого? Це кінець. А я для тебе. Що вони тобі пообіцяли? Волю? Гроші? Кого взяли? Помнишь этого бандита? Сержант, ко мне! Сержант, ко мне, сказал! Сюда-то! Я за тобой по горам скакал.
сказал я! А руку мою помнишь? Тут меня плюнул! Сука! Да что ты его так хуёво делаешь, майор? Упрись ему! Больно? Тебе больно, да? И мне, блядь, больно! Сеня, чё ты раскорячился, как баба перед ёблем? Сядь нормально! Сядь, я говорю! Я понимаю. Нервничает. Где Гром? Скажи, мы его с ребятами найдем и все. Будешь говорить? Где банда? Вспомнил? Где Гром? В каком лесу я тебя последний раз спрашиваю? А? В каком лесу? Бункер. Але прошу тебе, пам'ятай. Якщо до 15-го мене не буде, ви маєте покинути бункер. Я скажу.
Як гадаєш, хто? Той, кому ви найбільше вірили. А сыне подумай! Скажіть, хто навів? Друг твой, Довбуш. Як чуєшся, друже? Як баран у палаці зарізаний. Заздрю вам. Я їм живий не дістався. Наказ. Стріляй. Наказую. Добий. Шістнадцять часов 45 минут. Бункер забросали гранатами.
Попович Анна, 25-го года рождения. Опять. Осталась жива. Дело дай. Поводи ее. На выход. И сюда. Ты хотя бы с женой поздоровайся. Слышь? Да какая она жена? У нас это по-другому называется. Молчит, сержант. Подписывай! Ты у меня каждый день будешь молить о смерти. Каждый день! Ты бы по слухам не был бы в их руках. Назад! Ты что, и жрать собрался? Грабли забери! Ой!
Повезло тебе, дівка. Интересная у тебя история получается, Анна. Но никто тебе не поверит. Лицом к стене! Прямо смотри! Ты замерла! Пошел! Ніхто тоді передач не отримував. І я зрозуміла, це подарунок від мого незлішого ворога. Але мене чекали 10 років каторги, і в цих чоботах я відходила срок. В них я повернулася додому. Від початку і до останніх днів всередині кожного з нас живе мала дитина. Одного разу вона покличе тебе, і ти за нею. Не опирайся їй і нічого не бійся. Просто йди. Кожну ніч і кожен день я пишу тобі, але не можу відправити. Довбуш залишився живим в моїй пам'яті і моїх снах.